Вслід за Новомосковським залишитися без води ризикує і Дніпро. Інформація щодо відключення водопостачання надійшла від прес-служби Аульського водоводу. За її даними, станом на 9 січня заборгованість перед підприємством становить близько 135 мільйонів гривень. Більшу частину боргу виник комунальні підприємства Дніпра та Кам'янського. Через фінансову скруту Аульський водовод не може сплатити вчасно рахунки за електроенергію та виплатити заробітну плату своїм працівникам. Якщо терміново не виплатити усі кошти, вже 16 січня може статися відключення водопостачання у частині Дніпра та області.